Доброго дня, дітки! Я дуже сподіваюся, що у вас хороший весняний настрій і що ви охоче зі мною пограєтесь. Сьогодні ми також будемо гратися зі звуками. Перші звуки в нас будуть ті, які вміють утворювати наші ручки. Я буду плескати, а ви уважно слухати, а ваші рученята нехай плеснуть так само. Тільки пам'ятайте, щоб добре почути, треба уважно послухати, прислухатись. Хто хоче, може навіть закрити очки. Приготувалися? Я починаю. Молодці. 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 У вас все вийшло, і я дуже вам раджу погратися вдома. З мамою, наприклад, або з кимось своїх друзів. Ви можете вже самі задавати ритм, а вони нехай повторять за вами. А далі ми пограємо з вами, дітки, зі звуками, які допомагають нам розмовляти. Це будуть два приголосні звуки, які живуть у словах, що позначають оці кольори – синій та зелений. Я вибрала ці два кольори, тому що у нас весна, мені здалося, що вони підходять до весни. Як ви думаєте, чим підходить, наприклад, синій колір до весни? Так, я згодна, дітки. Може бути синя річка, синя краплинка дощова, сині проліски у лісі. А зелений колір? Так, це колір травички і листочки. Слухайте уважно. Ці два звуки, з якими ми пограємось, знаходяться на початку слів назв цих кольорів. Давайте спробуємо їх визначити. Спочатку скажемо слово «синій». Який же ж перший звук у слові «синій»? Синій. Молодці. Звук «с». А у слові «зелений» перший звук «зелений». Звук «з». Молодці, дітки. А давайте тепер пригадаємо, як же наш ротик працює, коли ми хочемо сказати ці звуки «с» та «з». От щоб утворився звук «с». Що нам треба зробити з нашим ротиком? Так, губки наші трошки посміхаються, зубки відкриті, язичок ховається за нижніми зубками, і ми дуємо на нього повітрячко. Ну, давайте спробуємо. Так, а як же в нас утворюється звук «з»? Губки трошечки посміхаються, зубки відкриті, язичок ховається за зубками нижніми, і ми дуємо на нього повітрячко. З. То що це, виходить, що ми робимо те саме? То це однакові звуки? То це означає, що ми у слові «зелений» замість «з» можемо сказати звук «с», а у слові «синій» замість звуку «с» можемо сказати звук «з». Давайте перевіримо. Я спробую поміняти ці звуки. Якщо буде звучати неправильно, ви похитаєте голівкою. Так? А якщо буде звучати правильно, ви покажете лайк. Приготувалися. Змінюємо у слові «зелений». Замість «з» буду казати звук «с». Селений. Щось не те. У слові «синій» замість звуку «с» кажемо звук «з». Зиній. Теж не вийшло, правда? Неправильні звучать неправильні слова. Що ж таке, начебто однакові звуки, то це виходить, що вони не однакові, вони різні. А чим же вони різні? Я вам пропоную експеримент. Давайте з вами перевіримо ось як. В чому ж справа? Наші ручки прикладемо до шиті цією стороною тильні. Так? Приклали. І спробуємо сказати звук «с». «С». Молодці. А тепер спробуємо сказати звук «з». «З». Ви відчули, як наші голосочки запрацювали? Аж шийка загуділа, правда? Цей звук можна порівняти із звуком дзвіночка або ключиків. Так? А звук «с» звучить зовсім по-іншому. Він наче такий глухий і тихенький, правда? От давайте з вами пограємо в гру, де ми будемо позначати звук «з»
або дзвіночком, або ключиком. А звук С будемо шуміти, можливо, паличками для рахунку, а можливо, олівчиками у коробці. Чуєте, який глухий звук? Зовсім не дзвінкий. Приготувалися? Грати будемо так. Я буду називати слова. Ви їх за мною повторювати. Ваші ручки будуть слухати, чи працює голосочок, чи не працює. І в залежності від того, який звук буде в нашому слові, ми будемо або дзвонити, або шуміти. Приготувалися? Почали. Сир. Молодці. Зуби. Молодці. Сопілка. Молодці. Замок. Молодці. Гроза. Молодці. Оса. Молодці. Бачите, як в нас гарно вийшло. Молодці, малята. А зараз сюрприз. А ось і він. До нас прибіг сонячний зайчик. І хоче з нами пограти. Коли зайчик буде стрибати на синій смайлик, ми будемо казати склади зі звуком С. А на зелений склади зі звуком З. І все це під веселу музику. Треба бути дуже уважними, дітки. Готові? Починаємо! Спочатку кажемо «са». Са, са, за. За, за, са. Са, са, за. Са, за, за. Тепер со. Со, со, зо. Зо, зо, со. Со, зо, со. Зо, зо, со. Тепер су. Су, су, зу, зу, су. Зу, зу, су, су, зу. Молодці, дітки! Дякуємо зайчику! Ну що, дітки, сподобалось вам грати з сонячним зайчиком? Мені також. А зараз нас чекає з вами ще одна гра. Вона непроста, з секретом. Ми з вами спробуємо визначити звук С чи З живе у слові в цих словах. Нас буде цікавити те, що заплетене у дівчинки, і назва цієї тваринки. Але ми не просто будемо визначати, який там звук живе, а ми будемо це робити, дітки, з закритими ротиками. Ми повішаємо великий замочок на ротик і зачинимо його на ключик. І тільки в нашій голівці ми спробуємо сказати, промовити ці слова. І подумати, який же там звук живе, С чи З. Якщо там буде З, ви подзвоните. А якщо там буде С, ви маєте пошуміти. Готові? Закриваємо наші ротики на замочки. Чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Відкрили ротики. Ну що, вийшло? Не так в нас було, що заплетена у дівчинки коза, а мама у козеняток маленьких називається коса. Ні, все було правильно. Давайте ще раз себе перевіримо. Якщо буде звук З, ми подзвонимо, а якщо буде звук С, ми будемо шуміти. Називаємо тваринку коза. Молодці. Що заплетено у дівчинки? Коса. Молодці. Молодці, діти, мені дуже сподобалось з вами сьогодні грати. А ще я вам пропоную вдома
пошукати предмети, в назвах яких є звуки С і З, позмагатися з матусею. І цікаво, хто переможе. Бажаю вам успіхів! До побачення!